Жахлива ДТП сталася на Закарпатті. Водій за кермом був у стані сп'яніння. Вчора, 3 квітня, поліцейські отримали повідомлення про ДТП в селі Клановець. Там 36-річний житель села Верхня Визниця не впорався з керуванням і зіткнувся з електроопорою. Крім водія, в автомобілі перебувала його 37-літня односельчанка. З отриманими тілесними ушкодженнями жінку доставили до лікарні. Водій, який мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, від медосвідчення відмовився. Чоловіка затримали в порядку статті 208 КПК України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Автомобіль вилучили та помістили на штрафмайданчик поліції. Найближчим часом чоловіку буде повідомлено про підозру. Слідство у справі наразі триває.